У Тисминиці міській владі поскаржилися на реабілітаційний центр для алко- та наркозалежних осіб, який працює у приватному будинку. Там, за словами містян, постійно прибуває до 30 людей. Каналізаційні стоки з їхнього будинку виходять прямо на вулицю, внаслідок чого, кажуть місцеві, чути нестерпний сморід. Та й загалом бути по сусідству з такими пацієнтами люди не хочуть. Але, кажуть наші кореспонденти, справа не лише в цьому. Ось цей лист тисминичан, в якому вони просять поцікавитися діяльністю так званого центру і осіб, які там перебувають. Психологічна реабілітація нарко- і алкозалежних – така основна мета громадської спілки, яка працює по вулиці Сагайдачного у Тисминиці. Вивіска була, коли ми приїхали сюди, що це є міжнародна антинаркотична асоціація. Приватний будинок з парканом середньої висоти. На території нікого не впускають. Видно тільки грати у кожному вікні реабілітаційного центру. На виклик поліція не приїхала. Люди, які виходили звідси, тому що коли ми прибули попередній раз за цією адресою, якраз виходив чоловік з сином, то син сказав, що оплатив біля 10 тисяч гривень. За деякий час до будинку під'їжджає чорна Мазда, до речі, одна з останніх моделей. Чоловік представляється Денисом, каже, допомагає вести господарську та підсобну діяльність волонтерам, які лікують на даний час 20 осіб у цьому приватному будинку. Сюди, каже одесит, потрапляють вже ті, кому не допомогла традиційна медицина. Сначала ж вони попадають туди все-таки, в наркологію, проходять курс детоксикації, повністю знімають абстиненцію. Ну і потім, коли родственники кажуть, що ж далі від того, що щочки порозовіли, в голові ж нічого у нього не помінялося. Що ж далі? Він виходить вже п'ятий раз і все одно п'є. Нічого не міняється. Помогіть, підтримуйте. Так, звісно, добро пожаловать. Вот. Самоаналіз, психологічна робота, можливість наново пізнати, що таке добро, а що таке зло. Такі курси пропонують, так би мовити, пацієнтам, продовжує волонтер. Каже, тут в будинку їх харчують 3 рази в день. Насильно тут ніхто нікого не утримує. Чоловік погоджується, безкоштовну допомогу надавати не можуть. Допомагають вдячні нібито родичі нарко- і алкозалежних. Хто чим може. По-разному. Хто 3 мішка картошки даст, кто 3000 гривен даст. Есть как бы соцслужбы, например, Скалуша часто просят, как бы возьмите, пожалуйста, на бюджет, ничего не можем сделать, ну и все такое. Так і не дочекавшись приїзду правоохоронців, їдемо до них. Свою відсутність пояснюють терміновою нарадою з міністерством, саме в той момент, коли їх викликали до так званого реабілітаційного центру. Я ж знав, що ви приїхали, постояли і вступились. Півгодини там були. Ми були півгодини, не 5. Я готовий, поїхали. Я вийшов з наради, от вийшов з кабінету, з міністерством говорили, нарада була, я вийшов, поїхав. А ще вчора, діляться враженнями правоохоронці, їм таки вдалося зайти на територію центру і поспілкуватися, як з волонтерами, так і пацієнтами. Копії документів, взяті в центрі, кажуть, показати не можуть, передали в прокуратуру. Пацієнти всі опитані, які кажуть, що з ними дійсно проводяться бесіда, розмови, вони слухають, всі займаються з ними. Їх допомагають, от якщо вони хочуть вийти звідти, покинути добровільно, можуть піти, їх ніхто там не затримає. Звичайно, да, якщо є якісь підстави, що людина може бути не агресивна чи ще щось, це повідомляється як нам, так і в лікарню. Шукаємо будь-яку інформацію про діяльність громадської спілки Міжнародної антинаркотичної асоціації. Отож, зареєстрована вона в селі Петропавлівська Борщагівка Києво-Святошинського району Київської області. Телефонуємо на номер гарячої лінії, щоб дізнатися більше інформації. Ніхто не відповідає. Такі організації, виявляється, є чи не в кожному обласному центрі України. Керівник асоціації такий собі Євген Нерух. Та одній із фото бачимо його компанії з радником міністра внутрішніх справ Антоном Геращенком. За словами нашого співрозмовника Дениса, вже завтра керівник Міжнародної антинаркотичної спілки приїде до Тисминиці. Тож ми слідкуватимемо за розвитком подій та розслідуванням тисминицької поліції. Адже досі немає відповіді на питання, скільки конкретно коштує лікування, чи, можливо, достатньо мішка картоплі. Хто 3 мішка картошки даст? Вже у четвер волонтери-реабілітологи пообіцяли сусідам покинути приватний будинок по вулиці Сагайдачного у Тисминиці.